Вот, мы заходим в метро. Штефан-плац. Едем. Далее прогуляемся. Вот сюда метро. Підтримка країни йде. Це другий вихід. Так, спускаємося. Так. Ми спускаємося. Так, дітки, спускаємося. Бачите, підтримка України. Всюди в метро. З усіх сторін, з усіх. Чудики-юдики. Лайн. Ставь телефон на місці. Перевірив? Тато, от ми вже катались в метро в Австрії. В метро. Сейвич, а ти що хочеш татові сказати? Що ми катались в метро. Мені здається, повторюха-муха. Ні. Кстати, чому ви покатались на метро Стефан? Так, метро Стефан, мені треба розуміти.